Усі розуміють, що плисти проти течії і важко, і небезпечно. А як тоді наодинці боротися проти цілої, наскрізь прогнившої системи? Системи, котра десятиліттями відточувала корупційні схеми. Системи, де кругова порука переважає закон. А головне, чи можливо одній людині отримати перемогу у цій нерівній боротьбі? Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів». У студії Михайло Жила. Вітаю. Життя Сергія Каплунського змінилося кардинально і в один момент. Ще прокинувшись вранці, хлопець мав роботу, квартиру, кохану дівчину та план на майбутнє, а вийшовши з будинку, втратив все. Сергія затримали правоохоронці і звинуватили у чужому злочині. Вийшов десь 7:20, вийшов з під'їзду, бачу, стоїть компанія гражданських, вони спитали мою фамілію. Ну, тільки спитали фамілію, сразу покрутили в наручники, в машину. Я не зрозумів, що сталося, почав їм задавати питання, що отримав пару ударів від них. Забрали все з карманів, телефон вилучили. Вони мені як об'яснили, що грабили якусь квартиру, поцупили якийсь інструмент. Якщо не ти, прийдуть, подивляться і відпустять. Привозять мене на Зарічанську 7 відділ, а там вже завели в кабінет і почали вже розказувати, на що ти різав таксіста, якого таксіста, як його звати. Я не зрозумів спочатку, що кажу, ви мені об'ясніть, за що ви мене взяли і на якому основанні причина. От порізали таксіста, ми знаємо, що це ти на тому місці був, є докази. Я кажу, пред'явіть мені докази. Вони нічого не предоставили. Півдня товкли по очереді, по 6 чоловік. Зайшли 6 чоловік, помінялися і так півдня десь до півтретьої. Так як я впевнений, що я цього не робив, я думаю, я вже підпишу, ліж би остатися живим. Били везде, по почкам, по ногам, по рукам. По животі більше всього. Підійшов, бо я в наручниках. Між до рук ударив, все. Я зігнувся, впав і лежу. Ще ногою додавили, все, лежу далі. Тільки встав, другі зайшли, другі почали бити. А при обшуку, коли вони почали обшукувати квартиру, там, де батько мені дав квартиру, щоб я жив сам. При обшуку спочатку вони почали з балкона з кухні. Тому що кімната знаходилась з лівої сторони, зі входу. Так як вони зробили, з лівої сторони зайшли, під диван кинули ножа. Як будь-то викрали з машини в таксиста, якого підрізали. Поки вони дійшли до тої кімнати, вони так, спочатку шманали, дивилися. Дійшли до кімнати, вони одразу під той диван, тобто вони вже знали, де що, вже було в них все сплановано. Тільки знайшли, вони далі обиск прикрутили. Тобто не шкафи, нічого їм вже не потрібно було. Вони знайшли те, що вони хотіли знайти, підкинули. Ну а потім закрили мене на КПЗ на 3 сутки, об'явили мені місяць арешту. Потім після місяця об'явили 2 місяці арешту і потім на невизначений термін. Невизначений термін розтягнувся на кілька років у переповненій камері слідчого ізолятору. Не врятували Сергія і відсутність будь-яких доказів його провини. У них взагалі доказів не було. І в мене навіть були докази, що я до того не причастний, так як я займався євроремонтом, я говорив. Мав офіс, мені дали зробити офіс, він оказався під сигналізацією, були ключі тільки в мене і в хазяїна. Хазяїн знаходився на той час в Тернополі, а я у Хмельницькому. Тобто ключів тільки 2 види було. Вони пробили по охоронній базі, коли я виходив, коли я закривав, коли я ставив на сигналізацію. В час 15 я вийшов. Час 20 до нього вже сіли в машину. Тобто 5 хвилин в мене через все місто, був час 5 хвилин через все місто добратися до того таксиста, сісти до нього в машину
і з ним поїхати три, як воно було сказано, три години з ним проїздити, а потім його підрізали. Були гроші, були два телефони, так як вони казали, що біля нього лежало, нічого не пропало, а дубльонка була якась така в маслі, стара, подряпана на фотографіях, то що вони показували. Як будто я її взяв із бардачка, ще викрав ніж, потім пішов у багажник, достав аптечку, дав йому, щоб він сам собі оказав допомогу. Та аптечка зникла. Кажу, покажіть відпечатки. Де відпечатки на аптечці, яка знаходилась, в якій я ж давав. У мене не було відбитків, так як вони при обшуку знайшли той ніж, давали мені в руки. Каже, на, візьми, подивися, це твій ніж. Я відказався, тому що, я кажу, що дурачка знайшли. Нема ніяких доказів. Там були відпечатки в машині, там були відпечатки обуви. Там були волоси того, хто різав. З моїми воно не сходилось. Тобто мого там нічого не було. Подали на «Київстар». Я свої номера знав, у мене було три номера. Всі номера пробили. Пробили номер потерпівшого. Оказалося, що ми були зовсім в протилежному напрямку. Я в одному кінці міста, він був в другому кінці міста. В течение неділі ми навіть не пересікались. Власників заяви потерпілого та вибитих зізнань, інших доказів вини Сергія у міліціянтів не було. Однак це не завадило прокурору вимагати хлопцеві довічного ув'язнення. Я вже й не надіюся вийти. Так як мені запрошували і пожизнене, прокурор хотів давати пожизнене, після того в мене надія взагалі щезла. Потім 14,5, коли суддя вже дав приговор, 12,5 років, що все, їжджай, то вже все. У мене тоді надії не було. Напад на таксиста стався у лютому 2010 року. Сергія затримали за 5 місяців. 7 жовтня 2010 року міський суд Хмельницького оголосив Каплунському вирок – 12,5 років в'язниці. Родичі його оскаржили, справу відправили до розслідування. Другий суд зменшив термін покарання до 9 років. Вердикт теж оскаржили. Апеляційний суд у березні 2012-го відправив справу на чергове до розслідування. У вересні Сергія відпустили на підписку про невиїзд. Багато часу пройшло, 6 років після злочину. Я все б'юся і я доб'юся до кінця, звісно. Я хотіла виправдального, так як проти нього нічого не знайшли. Но вони його не виправдали, а просто закрили проти нього за недостатністю доказів. Це виходить, що в будь-який момент його можуть знов закрити. Но докази в них був час. У них 6 років було, щоб ті докази зібрати. Після звільнення Сергій жив у постійній напрузі. Потім вже випустили залу суда, так як випустили, теж не знав, куди себе діти, так як вже на кожний угол заглядував. Словами можна просто не передати. Я не вірив, я знав, що мене зараз в будь-яку секунду можуть ошибка і назад забрати. Тобто додому прийшов, думаю, зараз приїдуть, опять заберуть. Боявся в магазин навіть вийти, тому що вже замітив сліжку за собою, почали слідити за мною. Думав піти на роботу не хотіли брати, так як вже судимий і тим більше, так як підставили, сидів. На роботу не брали. Поїхав в Київ, думав, в Києві на заробітки. Почав займатися ремонтами, почався Майдан, пішли на Майдан. І потім після Майдану я вже пішов в АТО, почав, тому що в мене, я не знав, куди себе діти, що далі робити. І, в принципі, житті дальнішої в мене не було, так як вся життя була спорчена. Сергій – доброволець з перших днів війни. Близько року тому підписав контракт зі Збройними силами України. Був і в Луганській, і в Донецькій області, в Луганській. В городі Щасті, на фасаді, на ТЕСі, 31-й блокпост, 29-й блокпост, біля Тошковка, біля 31-го буферна зона, коли вже була, то теж стояли там, відбивали. В Донецьку були Новоруцьке, Мазепа, Широка Балка, Горловка, зараз, на даний час, Мар'їнка, Авдіївка. За чужий злочин хлопець відбув у СІЗО 2 роки і 3 місяці. Нині родина Каплунських судиться із державою.
яка є громадська організація «Гельсінська спілка», яка надає допомогу, визначила її як перспективною і для них цікавою справою. Тобто вони звернулися до нас і направили особу, яка була незаконно притягнута до кримінальної відповідальності, для того, щоб підготувати необхідні документи і звернутися до суду про відшкодування шкоди заподіяної незаконними діями органів досудового слідства, органом прокуратури, органом і судом. Я почала судитися з державою, так як я продала квартиру, щоб наняти адвокатів, і, звісно, дитина в мене без житла. Зараз він вернеться за то, в нього не буде де жити. Мені треба купити йому житло. Подаю для нас суд, перша інстанція призначила 104 тисячі, друга інстанція призначила 101 тисячу. Це виходить 4 тисячі доларів. Суддя присудили сину сплатити 101 тисячу морального і матеріального ущерба. Якщо розділити на 27 місяців тих, що він там сидів, це виходить грубо 3700. Я готова дати кожному причепному до моєї справи, слідчому, судді, щоб просто вони посиділи місяць в СІЗО. Покормили клопів, похлібали баланди, підхвачували всі болячки, які там є, і потім все життя лічилися. Нині Сергій Каплунський у Староконстантинівському міському шпиталі. У хлопця контузія. Після лікування Сергій повернеться у зону бойових дій. Неймовірно. Але правоохоронці донині не залишають родину захисника вітчизни у спокої. Просто під час зйомок передачі до матері Сергія прийшов дільничний інспектор. Ціль вашого приходу сюди, скажіть, будь ласка. Як це ціль приходу? Так. Мені потрібно охарактеризувати просто Каплунського Сергія Олександровича за місцем проживання. А для чого? Ну, КВІ, кримінально-виконавча інспекція, надіслала, надсилає, так ми щоквартально перевіряємо осіб, які раніше були засуджені. Так це ви вірно. Знаєте, того від предыдущого участкового, знаю, що дитина воює вже 2,5 роки, знаю, що, він відсидів за когось 2,5 роки. Це я тоді ще, мабуть, не працював, не знаю. Ну, знаю, що вже 2 роки він на війні. Так, і тепер вже пройшла ситуація 7 років. Так. І це все продовжується. Я не можу спати, я не можу жити, дитина не може воювати, бо мене тривожать. Ні, то я ж попросив вас просто копії, щоб я їм завіз, щоб вони мене особисто вже не дружили. А як вони працюють? Чого вони копії в прокуратурі не можуть взяти? Це ще було в травні місяці закриття. Я знаю, бо ще пам'ятаю тоді, що колишній дільничник. Я ходила до вашого КІСа, предоставляла всі бумаги. Так. Обіщали. Не трогати, не буду трогати. Наталія Каплунська звернулася із письмовою заявою, аби більше не турбувала її родину. То ще понесе відповідальність хтось із правоохоронців за незаконне тримання під вартою Сергія. Принаймні від коментарів уже нинішні високі поліцейські чини утримались. Людина відсидла майже 2,5 роки і, в принципі, відповідальність за це понести. Може ніхто не понести. Наразі мати Сергія подала касаційну заяву. Якщо суму 100 тисяч гривень залишить без змін, жінка подаватиме до Європейського суду. З вами був Михайло Жила. Бережіть себе.